Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. З Кунченко Джелами з Півдня Одеської області. Я вже показала, що я сьогодні робила порядки і знайшла самосів цикламена вуличного. Бачите, яке воно матьобство. Це вам показую. Гляньте, які корінчики. Ось такий листочечок. Ще раз показую. Їх там у мене багато. Довго їх вибирала. Зараз їх почала саджати. Дивіться. Коротше, це така робота. Саджаю. Взяла куплений ґрунт, перемішала з піском. Зараз оце буду так саджати. Оце кожну треба, бачите, ось тут їх нагребла разом з землею. І ось ще раз беру і знову ось розгрібаю ямку, саджаю. Землю не мочила, інакше я можу поламати корінці, тому що воно все таке крихке. Як бачите, воно ось воно матьобство. Дуже таке матьобство. І буду саджати. Ну, це буде не так швидко, як хотілося би. Посаджу, не знаю, скільки цих форм вийде, але все посаджу сьогодні. І скажу, що це ще не все. Буду саджати ще. Нарешті закінчила, ось посадила. Бачите, присипала пісочком, полила і все. І тепер чекаємо, коли це все матьобство почне підростати. Отакі у нас цикламенчики. Сіянці. Завтра ще трошки там накалупаю, ще посаджу. А ці хай собі ростуть. Все, друзі, все буде Україна. І всім пока.